Якщо говорити про те, що ми хочемо далі, ми хочемо нарощувати саме обсяги наукових досліджень. Ризики, які тут є, вони як були, так і залишаються. Це проблеми закупівель, це проблеми банківських рахунків, тому що казначейське обслуговування, це замовлення приватного бізнесу, в тому числі на виготовлення насосів. У нас навіть виробничі потужності є, де ми це робимо, але оце питання, воно не вирішується багато-багато років, ми піднімаємо його, і тому це надзвичайно складно. Наступні 26% – це іноземні студенти, які у нас були, це 2150 іноземних студентів. Напевно, ви чули про евакуацію з міста Суми, яка була надзвичайно непростою. Нам вдалося щасливо вийти, всі студенти живі, здорові, але, на жаль, знаходяться не в місті Суми, а знаходяться в себе. Ризики дуже великі, ми програємо в інформаційному полі Росії, навіть в тих країнах, де ми раніше вигравали. Тут дійсно потрібна потужна підтримка. Я знаю, що наше міністерство вживає багато заходів з цього приводу, наш міністр вживає багато заходів, однак ми програємо і починаємо втрачати. Студенти, ми вже відчуваємо дуже простий приклад. Рада з медицини, стоматології Нігерії буквально прийняла рішення про те, що студенти, які будуть закінчувати навчальні заклади України з 2022 року, їх дипломи не будуть визнаватися вдома. Це 330 іноземних студентів, які в нас були. Ну і, напевно, найскладніший і найбільш болючий для нас вихід. Університет вибудував кадрову політику, яка орієнтована на стимулювання інноваційної, скажімо, продуктивної діяльності. І втрата саме от такого типу кадрового потенціалу ми вже відчуваємо. Тобто ті, хто здатні провокувати щось нове, які прекрасна англійська мова, які прекрасні контакти і так інше, ми відчуваємо ці втрати. Це той локомотив, скажімо, який рухав Сумський державний університет в рейтингах і так далі. Тобто, якщо говорити от дуже-дуже коротко, то, напевно, можливо, навіть оця складова, тут теж доволі складно, тому що, це не буде секретом, у нас є заробітна плата в рік більше 1 мільйона гривень, тому що колеги, які мають відповідні гранти і так далі, тобто ось такого типу. І такого типу колеги ми можемо втратити, і ми робимо все, щоб вони були тут. Ну, якщо, можливо, сумбурно, коротко, десь так. Дякую. Дякую, пане Василю. Пане Володимире, чи не проти ви продовжити? Дякую. Ну, я перш за все маю сказати, що в нас в Запоріжжі багато проблем спільних з тим, про які пан Василь сказав. Ну, якщо казати загалом про проблеми, то я би їх поділив на декілька груп. Перша група проблем пов'язана з тим, що багато наших і студентів, і викладачів перебувають в різних ситуаціях. Хтось зараз у місті, хтось в області на неокупованій території, хтось в області на окупованій території, але в цих двох останніх групах є ті, з ким є зв'язок, чи ті, з ким немає зв'язка, тому що навіть на неокупованій території в селах далеко не завжди є нормальний зв'язок. І також багато студентів і викладачів виїхали або до західних регіонів України, або за кордон. Зараз в цьому році ми намагаємося все ж таки, хоч і дистанційно, але закінчити більш-менш нормально освітній процес, але є багато питань з приводу того, що буде у наступному році, зокрема з новим набором. Друга група проблем – це фінансові проблеми, які пов'язані з тим, що і бюджет державний був скорочений, зокрема загальний фонд бюджету, і обсяг роботи при цьому не змінився. І ще більше проблем з наповненням спеціального фонду бюджету, який наповнюється через оплату студентів за навчання, через договори про співпрацю з підприємствами. Це все, не можна сказати, що повністю зупинилося, але значно скоротилося. Ну і разом з тим я б хотів сказати, що оця ситуація дає нам і певні можливості. Ми бачимо, що зараз набагато зросла зацікавленість наших європейських партнерів у співпраці з Україною і з українською вищою освітою.
відкриваються нові можливості по різноманітних програмах і ЮНЕСКО, і Еразмуса, і Єврокомісії, ДАТ, Британська Рада, і не тільки партнери європейські, а навіть от я був не так давно у травні на конференції ЮНЕСКО у Барселоні, і там зацікавленість і підтримка були в, ну, практично з усіх континентів і з дуже багатьох країн. І було б, я думаю, що тут варто думати і університетам, і міністерству, і комітету Верховної Ради про те, як ефективно використати ці можливості, які зараз в нас є. Дякую. Дякую, пане Володимире. Пане Романе, прошу вас. Да, вітаю всіх. Я б, по-перше, перед тим, як про проблему розказати про досягнення, і подякувати всім працівникам університетів і студентів, які, починаючи з 24 лютого, стали на захист України. Багато науково-педагогічних працівників, незважаючи на відстрочку від мобілізації, вони все одно служать або в лавах Збройних сил України, або в добровільних формуваннях. Велика кількість студентів, ще більша кількість студентів волонтерять. Тут Ілля Войтюк, який з 24 лютого на базі моєї приймальні разом зі студентами КПІ НАУ волонтерили і 3 місяці просто відпрацьовували. Я знаю, що велика кількість закладів освіти приймає в гуртожитках внутрішньопереміщених осіб. Деякі заклади освіти приймають цілі заклади освіти переміщені. Це теж честь і хвала всім, хто до цього долучений. З приводу проблем. Не сказати те, що у нас до війни не було проблем у сфері вищої освіти. Вони були великі, і проблеми не тільки в недостатності фінансування. З початком повномасштабної агресії всі наші проблеми ще більше підсвітилися. Ми маємо розуміти, що грошей більше не буде. 27,8 мільярдів – це було закладено в бюджеті на підготовку кадрів в сфері вищої і фахової передвищої освіти. Я дуже сумніваюся, що наступного року нам вдасться вийти на таку суму. Більше того, як вже зазначив і пан Володимир, і пан Василь, у нас скорочується наповнення спеціального фонду, тобто який наповнювався за рахунок студентів-контрактників-українців. Уже зараз велика кількість студентів не можуть платити, в принципі, немає коштів для того, щоб платити за навчання по контракту в університеті. Відповідно, у університету немає коштів на, там, в тому числі, доплати викладачам. Інша проблема – це пан Василь сказав про іноземних студентів, які мало того, що виїхали велика частина, не факт, що ті, хто вже зараз навчаються, будуть оплачувати наступні роки. І вступна кампанія, чесно кажучи, по іноземним студентам, і тут навіть не питання в інформаційній кампанії, як би міністерство, як би ми всі разом не намагалися доносити «вступайте в Україну», ну, всі шпальти газет світу про війну кажуть, да, ми то розуміємо, що можна навчатися, що є дистанційна форма навчання, все інше, але, ну, важко буде перебити інформаційно. З приводу рішень, у нас рішення між поганими і дуже поганими, да. Мережа була велика ще до початку повномасштабної агресії. Зараз, коли оцього шматка державного бюджету і тих коштів, які можна з позадержавного бюджету залучити до університету, його стане ще менше, то питання ще гостріше стає з приводу кількості університетів. З одного боку, з іншого боку, під час війни скорочувати заклади освіти, чи етично, чи правильно це, чи маємо ми маємо всіх підтримати, особливо внутрішньопереміщені заклади освіти. Тобто люди, які свідомо не залишилися на окупованій території, там в Маріуполі, в Херсоні, а виїхали разом зі своїми колективами, заслуговують на підтримку, безумовно заслуговують на підтримку. Далі це баланс, який у нас є між якістю навчання і безпекою. Да, багато говоримо про те, яка форма навчання має бути, чи це має бути очна форма, чи це має бути онлайн, чи, як багато хто практикує змішана форма. І тут завжди баланс між якістю та безпекою. Ми можемо говорити про безпеку повністю онлайн, але тоді втрачаємо якість. Я хочу нагадати, що зараз, якщо і цей рік буде у нас тільки в онлайн, то умовно у нас будуть бакалаври, які вже на третьому курсі бакалаврату, і ще повноцінно не навчалися в університеті, тільки онлайн або змішано. Це насправді
незважаючи на те, що велика кількість університетів дає якісну онлайн-освіту, але ми всі погоджуємося, що навряд чи це замінить університетське середовище, замінить там практичні заняття в лабораторіях. Не говорили ще мої колеги, але це надвелика проблема, да, онлайн-офлайн. Якщо в тебе немає корпусів, то ти, в принципі, не можеш говорити про офлайн. Харків, Харківська область, велика кількість зруйнованих університетів, Каразіна, як ми знаємо, жодного корпусу не залишилося. Тому тут питання відновлення і питання, за який рахунок і яким чином відновлювати. Ми розуміємо, що навіть якщо будуть спеціальні європейські гранти на відновлення університетів, то потрібно правильно до цього підходити, щоб ми не відновлювали, спочатку продумати, яка має бути ця мережа правильна, вже потім в неї вливати кошти. По студентам. І в гуртожитку до мене, як до народного депутата, багато звертаються з приводу, з одного боку, так, студенти там не живуть в гуртожитку, або хтось поїхав додому, хтось там в лавах Збройних сил України, хтось волонтерить, але вони вимушені платити за гуртожиток, тому що якщо не студенти платять за гуртожиток, то університету немає надходжень і ще доводиться закривати зі свого бюджету там комунальні послуги чи утримання гуртожитків. З іншого боку, коли студент хоче приїхати в свій гуртожиток, там внутрішньо переміщені особи живуть. І це теж проблеми, які навантажуються ще на наші заклади вищої освіти і на керівництво, якому зараз точно не позаздриш. Тому проблем багато, рішень популярних немає. Є тільки непопулярні і дуже непопулярні рішення, які для когось погані, для когось дуже погані. Тому я хотів би, щоб ми зараз і окреслювали ще проблеми, і, можливо, спільно знаходили якісь рішення, які можуть там бути імплементовані або через законодавство і комітет освіти, або за допомогою Міністерства освіти, науки та інновацій. Знову ж таки, якщо проблема вирішується тим, що дайте більше коштів, то треба розуміти, що кошти потрібні будуть скрізь, і коштів буде менше, менше і менше. Це для того, щоб ми знімали рожеві окуляри і розуміли, що у нас відбувається. Дякую, вибачте, що так песимістично, але тема у нас серйозна і потрібно серйозно проговорювати все. Дякую, пане Романе. Я думаю, що ми ще далі теж це будемо обговорювати. Ілля, прошу. Дякую. Тут багато що можу додати до тих слів, що сказав мої колеги. Там почну з того, що казав пан Володимир, про там місце положення і умови студентів та викладачів, які зараз мають бути учасниками освітнього процесу, але неможливо зараз. Або якщо неможливо, то дуже складно передбачити такі умови, які будуть рівними або будуть вважатися якимись співрозмірними для того, щоб урівняти оцей процес отримання якості вищої освіти. Хтось сидить в місті, яке знаходиться в окупації, хтось поїхав за кордон і там вимагає те, щоб його право на освіту реалізовувалось законодавчо. Хтось просто сидить в місті, в нього починає там працювати тривога, а викладач каже, що вона зараз контрольна, і ти там її маєш писати зараз. Теж з'являються такі питання, а що робити? Тут таке дуже складне питання. Щодо зменшення фінансування, також погоджуюсь з цим тезисом, тому що якщо раніше університети і так мали конкуренцію, певно, щодо того, аби більше абітурієнтів залучити до своїх університетів, то зараз ця конкуренція буде скоріше не за те, що університети зараз можуть, які вони можуть надати умови, яку вони можуть надати якість освіти в таких умовах, в яких ми знаходимося зараз, щоб студенти захотіли поступати до наших університетів, а не до університетів там за кордоном, наприклад. Це дуже важливе питання. Також про можливості онлайн-курсів, там казав також Володимир.
пан Володимир, що онлайн-курси також стали такою можливістю, яку раніше розглядали як додаткову. Зараз, наприклад, там скажу про свій університет, були випадки, коли викладачі йшли, скажімо, не на поступки, а просто давали багато можливостей студентам по-різному отримувати свої навчання. Вони знаходили там схожі курси на платформі Coursera, там Prometheus, неважливо, які дуже схожі там по освітньому, схожі за освітньою програмою, і надавали їм можливість в будь-який час пройти курси, також отримати певні знання. Це також відкриття, тому що не сам викладач викладає там свій предмет, але до нього можна звернутися, і ти все одно можеш здобувати свою освіту в будь-який час, який тобі вважається там можливим для тебе. Але й можеш звернутися до викладача, якщо є така потреба. Тому також там про це, про цю можливість раніше думали як другорядно. Зараз вона стала такою одним з першочергових можливостей. Також про студентів, які воюють або волонтери, також дуже важливий момент, який вже пан Роман казав, тому що вони також заслуговують на підтримку, а тим більше студенти, які пішли в ЗСУ і зараз приймають активну участь у визволенні там міст, які знаходяться в окупації чи території, що їм робити. Є дуже багато студентів, які зараз в таких умовах знаходяться, і також не зрозуміло, як ставитись до їх якості освіти, тому що вони з одного боку не можуть отримувати освіту, тому що вони дійсно займаються справою, яка Україну, скажімо, веде до перемоги. От з іншого боку, не можна ж просто так видавати бакалавріат за те, що ти воював. Ти ж повинен також розуміти, що в тебе повинні бути знання, і там, якщо проводити приклад медичних закладів, які надають такі освітні програми, то також не зрозуміло, як ми можемо студентам, які вчаться на лікарів, видавати їм дипломи, щоб потім щоб з охороною здоров'я у нас були також проблеми потім. Це таке ж складне питання. Ще про оплату навчання також дуже велика проблема фінансування саме в сім'ях і у студентів, тому що зараз багато студентів не те, що студенти не працюють, їх батьки можуть втратити своє працевлаштування, і студенти вимушені йти на роботу, аби хоч якось разом з своїми батьками заходити гроші там або взагалі на нове житло, або там відновлювати умови, в яких їх поставила Росія, на жаль. Тож там відновлювати або будинок, або там знаходити інші місця роботи, в які також втратили. Це дуже складне питання, і теж не зрозуміло, як студентам це вирішувати. Вони ж не можуть просто взяти і сказати, що я не буду здобувати освіту, тому що мені треба йти там працювати. Це ж, скажімо, порушує їх права на здобування освіти. Хоча проблему це не вирішує. Вони також залишаються без грошей і не зрозуміло, за що платити гроші. Кредити також, це, знаєте, штука дуже складна, тому що ти взяв грошей зараз, а будуть гроші потім, не зрозуміло. Зараз немає такої гарантії. Якщо б був мирний час, ще було б зрозуміло там кредитування освітніх своєї освіти. Зараз набагато складніше. Про там більше такі проблеми з формою навчання і про гуртожитки я трошки пізніше скажу там в інших пунктах. Дякую за слово. Дякую. Я також бачу, що до нас приєднався ще один наш спікер Олег Шаров. Пане Олеже, доброго дня. Ми наразі обговорюємо, що змінилося власне за останні ці 4 місяці, як вплинула війна на вищу освіту і які зараз існують нагальні проблеми. Чи готові ви зараз говорити? Бо, в принципі, всі вже висловилися щодо цього. Дякую дуже. Да, дозволю собі сказати кілька слів. Ви знаєте, інколи треба казати спочатку не про те, що змінилось, а про те, що залишається незмінним. Я приєднався під час виступу попереднього спікера і хотів би зазначити одну річ, достатньо ж промовисту, яка пройшла крізь його виступ такою наскрізною лінією. Такий собі патерналізм, доведений до певного місцями оксюморону.
грубо кажучи, воно питання не вирішується під час війни, ну, значить, воно є не вирішувано, бо його можна вирішити тільки тоді, коли війна закінчиться. Це достатньо типова ситуація і достатньо типова, чесно кажучи, позиція, на яку потрібно, в принципі, змінювати наш погляд. Дивитися на цю війну потрібно разом з перспективою того, що буде після війни. Це буде означати наше певне зациклювання на проблемах цієї війни. Для освітян, я вважаю це недопустимим, освітяни повинні мислити категоріями плюс 5, плюс 10 років, можливо, плюс 25 років. І ви знаєте, є кілька прикладів того, як саме завдяки тому, що система освіти вирішувала свої проблеми в попередні періоди, вона зуміла достатньо гарно адаптуватися до ситуації війни. COVID дозволив нам досить швидко прийти до дистанційного навчання, якість якого, ну, принаймні, не провальна, хоча, звичайно, сказати, щоб я і пишаюсь, не скажу. По-друге, досвід того, що ми мали в вигляді війни 14-го року на Донбасі, дозволив оперативно вирішити питання з переміщенням закладів освіти і продовженням виплати як стипендій, так і заробітних плат працівникам, студентам закладів, причому не тільки вищої освіти, як це було в 14-му році, але й фахової передвищої освіти. А хочу нагадати, що переважно більшість закладів фахової передвищої освіти, які потрапили під окупацію в 2014 році, ми, на жаль, втратили. Третє, що дуже також важливо, це те, що відразу з'явилося достатньо, скажімо, потужний рух волонтерів, відразу з'явився потужний рух на підтримку української армії. І я хочу сказати, що чимала кількість викладачів, здобувачів освіти добровольцями пішли зараз на фронт, але ще більша кількість включилася в боротьбу через волонтерський рух, через кіберармію, через багато інших проєктів, і це дійсно той надбанок, досвід, коли не потрібно було людей інструктувати. Вони самі з першого дня робили те, що було потрібно робити. І я думаю, що багато з нас, хто згадає межу лютого, першу половину березня, величезне переміщення велетенських людських мас чи крізь всю Україну, і те, що в багатьох, щоб не сказати практично в усіх закладах вищої, фахової, передвищої освіти, які були на дорозі цього переміщення, надавалась максимально можлива підтримка, максимально можлива допомога нашим громадянам. Четверте. Маса наших закладів вищої освіти і фахової передвищої, може трошки менше, але теж дуже багато, які працюють в тилових регіонах, включилися в програми внутрішньої мобільності. Причому вони спочатку включились в програми внутрішньої мобільності і запросили до навчання студентів закладів вищої освіти, які розташовані в тих регіонах, які в той момент було неможливо організувати освітній процес. Вони спочатку включились, а потім багато хто з них дізнався, що це є внутрішня мобільність. Тобто заклади, перевикладачі знали, що робити. За міністерством було фактично вже оформлені узаконювання цього процесу. Насправді кажучи, я думаю, що можна ще до півгодини розповідати про різні ось такі абсолютно принципові приклади швидкої, ефективної і успішної адаптації системи вищої освіти до цих умов. А хочу ще сказати про одну річ, де потрібно казати вже буде не тільки про заклади вищої освіти, але й про широку громадськість і про народних депутатів України, членів парламентського комітету. На початку березня серед, скажімо так, достатньо консервативної частини нашої ректорської спільноти виник такий рух. А давайте скасуємо ЗНО. Причому скасуємо бажано так, щоб потім його і не поновити. Я не думаю, що ці люди зараз пишаються цим, хоча вони і продовжують повторювати, що ЗНО для них зло. Але тоді, коли спільнота про це дізналась, і незважаючи на те, що маса людей в цей час знаходилася в дорозі, в місцях поза своїм домом, всі були, скажімо так, досить заклопотані питаннями внутрішньопереміщених осіб, питаннями війни тощо, тим не менш, у всіх вистачило сил, вистачило рішучості сказати «ні».
ЗНО – це є наш здобуток нашої системи. Ми можемо піти на певні компроміси, бо маємо вписати це ЗНО в реалії і умови воєнного часу. Це потребувало певних сил. Але тим не менш, ті рішення, які були ухвалені на засіданні парламентського комітету 11 березня 2022 року, вони дозволили Міністерству освіти і науки підготувати пропозиції, які дозволили зберегти, нехай в трошки модифікованому вигляді систему зовнішнього незалежного оцінювання, яка вже багато років є запорукою довіри суспільства до системи вищої освіти. Дякую. Дякую, пане Олеже. І я перед тим, як перейти до, власне, обговорення наступного питання, оскільки пан Олег згадав якраз про вступну кампанію, хотіла би просто, можливо, у когось зі спікерів, якщо у вас є думки з цього приводу. Ми знаємо, що цього року, незважаючи на те, що введений національний мультипредметний тест, який ніби трохи схожий на ЗНО і заміняє його, є ще така річ, як мотиваційні листи. І ми знаємо, що певна когорта вступників зможе вступати на контракт, лише подаючи мотиваційні листи, власне, і не здаючи національний мультипредметний тест. І щодо цього теж є дискусії, да, є як і позитивні сторони цього мотиваційного листа і такого методу, інструменту вступу, так і негативні. Я б хотіла дізнатися у вас, що ви, власне, про це думаєте, як ви думаєте, чи є тут ризики певні. Так, пане Романе, прошу. Да, я коротко, тут пан Олег згадав з приводу вступної кампанії. Я думаю, що там була невдала першочергова комунікація з приводу того, що ми відміняємо ЗНО, і дійсно ми багато годин на комітеті витратили перед тим, як міністерство все ж таки донесло позицію, що це буде не скасування ЗНО, а спрощення його. І в тому бачимо, ну, ще не відбулося складання національного мультипредметного тесту, але я більш позитивно дивлюся і вважаю, що все ж таки в такому форматі це було правильне рішення. Знову ж таки, подивимося на результати, знову ж таки, будуть якісь нюанси, враховуючи те, що вперше складається в такій кількості країн світу, складається під час активної фази бойових дій. З приводу мотиваційного листа і вступу за ним на контракт, але я підкреслюю тут на некон'юнктурні спеціальності, тут ми маємо розуміти, що на кон'юнктурні все ж таки доведеться здавати національний мультипредметний тест, це правильно. У нас проблема взагалі з кількістю вступників. Я думаю, що цього року, як ніколи, буде максимально спрощений вступ. В університеті з радістю будуть, знаєте, як кажуть, руками-ногами забирати всіх вступників. А якщо хтось готовий ще й платити за контракт, то просто двері відкриваються, бо знову ж таки згадуємо наше попереднє коло виступів всіх колег. Питання грошей для університетів критично важливо. Тому тут ми відкриваємо двері і особливо для тих, хто готовий платити на контракт, щоб вони вступали до закладів вищої освіти. І питання, якщо про вступу, я також потрібно підіймати питання по вступу дітей, які залишилися на окупованих територіях. Вчора була нарада у віце-прем'єр-міністра з міністром освіти і науки, з пані Іриною Верещук, і пропрацьовували рішення, в тому числі там міністерство працювало над рішеннями, яким чином діти з окупованих територій будуть вступати до нас, якщо вони не мають фізичної можливості зараз здати національний мультипредметний тест. Я думаю, що скоро буде зареєстрована, прийнята постанова. Якщо пан Олег деталі розкаже, то було б правильно, але основний посил такий: ми максимально відкриваємо там доступ до вищої освіти для дітей із України і тим паче з окупованих територій, щоб вони могли навчатися в наших закладах і першочергово виїхати з тих територій. Навіть якщо не виходить зараз виїхати, то все одно бути в Україні через навчання в якомусь закладі вищої освіти. Дякую. Дякую. Чи є ще комусь додати щось щодо вступної кампанії? Бо та, пане Василю, прошу. Я, можливо, один із небагатьох ректорів, хто якраз за те, ну, можливо, багатьох, хто підтримав ЗНО і продовжує підтримувати його. Більше я можу сказати, що я категорично проти відміни індикативної вартості, яка була такий замкнутий круг. Чому так? Тому що якісно вчити, особливо в умовах війни, за дуже низьку вартість, імітація.
якості. Це, ну, знаєте, таке шкідництво, можливо, я б так сказав, в якійсь мірі. І, власне кажучи, от немає такого бажання прийняти якомога більше. От наші партнери університети, які в попередні роки робили дуже низькі ціни, ну, можливо, двічі нижчі, ніж у нас, навіть ті, хто знаходяться поруч, ну, врешті-решт, якщо говорити про спецкошти, які вони зараз не мають взагалі, говорити про те, як вони будуть рухатись далі, ну, тобто таке замкнуте коло. Тобто, з одного боку, якісної освіти немає, іде імітація цієї освіти. І в даному випадку, ну, питання більш глибоке і більш широке, однак, ну, знову ж таки, я з самого початку говорив, що університет повинен диверсифікувати свої надходження. Університет повинен дійсно максимально там платні послуги. У нас, знову ж таки, можу говорити відсотках, це порядка 70 мільйонів ми отримуємо за різні види платних освітніх послуг, починаючи з автошколи, закінчуючи там підвищення кваліфікації і так інше. Однак оцей вектор, що спецкошти зійшли з клином тільки на контрактнику, ну, це такий шлях університетів в нікуди, шлях в низьку якість і так інше. Тому в даному випадку от я Олега Ігоревича повністю підтримую, що ЗНО прекрасно, його треба буде безумовно поновити, але в тих умовах, які зараз є, уніфікований національний такий тест, іншого виходу просто не було. На базі нашого університету ми просто запропонували 7 пунктів тестування для мультипредметного тесту. Тобто ми готові, там дає відповідні умови, безпекові і так інше. Робимо все, ми розуміємо і хочемо, щоб така, навіть робимо виїзні, пропонуємо в тих населених пунктах, де немає укриття, але неможливо зібрати там певну кількість комп'ютерів, скажімо, певної конфігурації, навіть отак. Ну, це так, просто таке невеличке доповнення. Дякую. Дякую, пане Володимире. Чи є вам щось додати щодо вступної кампанії? Ну, якщо коротко, я теж підтримую ідею стосовно того, що оцей національний тест все ж таки є найбільш адекватною заміною, яку можна було в цьому році зробити для звичайного ЗНО. І може трохи прокоментую, що от була певна така, ну, незрозумілість з термінологією, тому що багато хто під ЗНО розуміє саме от той процес, який в нас був для вступу всі попередні роки. Хоча законодавство навіть сьогодні під ЗНО має на увазі будь-яке зовнішнє і незалежне оцінювання. І з цього погляду і ЄДКІ є різновидом ЗНО, і ЄФВВ є різновидом ЗНО, і от той тест, який буде в цьому році, це теж є певна форма ЗНО. Якщо казати про мотиваційні листи, то я б сказав так, що з одного боку це доволі поширена практика у багатьох і європейських, і північноамериканських, і не лише університетах, тому що мотиваційний лист, він дає змогу побачити, а все ж таки, а навіщо абітурієнт, вступник хоче вступати до цього закладу. Але разом з тим є ризики того, що будуть більш-менш шаблонні ці мотиваційні листи, які дуже важко буде розрізнити один від одного і проаранжувати вступників за цими листами. Ну і крім того, є певні проблеми стосовно того, а як з ними будуть працювати приймальні комісії. Тому що якщо це буде текстовий формат, ну, ще це можна прочитати. Якщо це буде рукописний, то просто багато з цих листів неможливо буде прочитати. І в мене дещо засмучує норма стосовно перевірки на унікальність цих листів. Не стільки з приводу того, що можна допускати, щоб студенти під копірку переписували, скільки з приводу того, що університет може перевірити унікальність тільки за власною електронною базою. Тобто за великим рахунком реальної перевірки не буде. Це буде, ну, але можливо, як от такі перша проба, можливо, в цьому теж буде сенс. Дякую, пане Володимире. Ілля, чи є в тебе ще щось додати до цього? Та
Можу додати пару слів. Скажу, що національний мультипредметний тест – це нормальне рішення, звичайно, але чи треба повертатися до ЗНО? Думаю, що так, тому що це більш така найбільш збалансована система, яку студент, ну, яка врівноважує студентів для вступу. От. Щодо мотиваційних листів, не знаю, у мене якесь таке дивне відчуття, ніби можуть з'явитися якісь певні центри, які будуть просто писати мотиваційні листи за гроші, щоб просто до якогось університету потрапляти простіше. Але, типу, це така моя дуже суб'єктивна думка. Я не думаю, що таке буде точно, але чи може таке бути можливим? Думаю, що так. В мене, в принципі, все до цього. Дякую. І, пане Олеже, прошу вас ще висловитися щодо цього, і будемо переходити до наступного запитання. Дуже дякую. Це така, знаєте, традиційна і дуже важлива тема вступ. Тим більше сьогодні це фактично перший день реальної вступної кампанії. Сьогодні відкрилася реєстрація електронних кабінетів дев'ятикласників. Теж, до речі, вперше, раніше дев'ятикласники не мали своїх електронних кабінетів, і це ще раз підкреслює дистанційний характер вступу в цьому році, коли всі категорії вступників, ну фактично 99% від усіх категорій вступників мають можливість вступати дистанційно. Я дуже дякую пану Роману, який згадав дітей з тимчасово окупованих територій і розширених можливостей для них. Насправді кажучи, є дві системи таких дітей і дві системи розширених можливостей. Це те, що називається тимчасово окупована територія по закону. Це тимчасово окупована територія Автономної Республіки Крим, міста Севастополя, окремих районів Донецької та Луганської області, або та тимчасово окупована територія, яка була окупована до 24 лютого 2022 року. І це одна правова система. В основі цієї правової системи лежить те, що цим дітям треба дати їм атестацію за курс середньої школи, видати свідоцтво про закінченні повної загальної середньої освіти і зарахувати до закладів вищої освіти на підставі випробування. Тому що вони не завершували освітньої програми за освітніми стандартами України. І друга категорія дітей – це те, що, можливо, з часом набуде назва тимчасово окупована територія під час воєнного стану, а на сьогоднішній день це зона воєнних, бойових дій, тимчасової окупації, територія в оточенні, в блокуванні. Це фактично ті території, які стали непідконтрольними уряду України після 24 лютого 2022 року, або за які знаходяться в зоні бойових дій, вони, можливо, підконтрольні уряду України, але нормального життя там сьогодні немає. І це інша правова реалія. Бо діти, які знаходяться на цих територіях, вони мають свідоцтво про закінчення повної загальної середньої освіти. Я не кажу про те, дійшли ці свідоцтва, до них не дійшли. Вступна кампанія теж ще не розпочалася, і час на це є. І це трошки інше реалії. І для двох цих категорій є трошки різні системи цього вступу. Але головна ідея така, що ми маємо максимально витягнути дітей з цих територій на підконтрольну територію України. Якщо питання компромісу, що зараз хтось з них не може виїхати, нехай починає навчатись дистанційно, але надалі ми усе рівно будемо наполягати на виїзд на підконтрольну територію. Якщо хтось має сумнів в доцільності цього, то я дозволю собі дати такий досить страшний контрприклад. Сьогодні на території так званих терористичних угрупувань Донецька та Луганська Народна Республіка 18-20-річних юнаків згрібають поголівно і кидають в окопи, щоб вони стріляли в захисників України, не особливо розбираючись, чи є вони студентами там українських, чи навіть, вибачте за грубість, місцевих закладів так званих. І наша задача, щоб ці вступники, які будуть навчатися в українських вишах, не опинилися в окопах по той бік лінії
фронту. І тут я хочу, щоб зрозуміли теж певну позицію Міністерства освіти і науки. Нас час від часу намагаються схиляти до того, що нехай навчаються дистанційно весь строк навчання на тій території. Нас це не влаштовує. Звичайно, громадяни мають на це право, ну тоді в звичайному порядку вступу, нехай дистанційному, і це не повинно бути ніяким предметом, скажімо так, особливої нашої уваги, якщо не збираються приїжджати на підконтрольну територію. Ну і друге, відносно мотиваційного листа. Ми поділяємо хвилювання. Я хочу сказати, що в нашій Facebook-групі «Вступ 2022» за останні 4 дні адміністратори групи відхилили 4 пропозиції написання туди тексту на тему того, фірм, які пропонують написати мотиву фірми індивідуальних і осіб певних, які пропонують писати масово мотиваційні листи. Це є. Було б дивно, якби в нашій, чесно кажучи, трошки збоченій системі нашої свідомості цього б не було. Рівень впливу мотиваційних листів на вступ цього року я б не став би перевищувати. Найголовніше в цьому році, що мотиваційний лист став обов'язковим. Не написавши мотиваційного листа, просто нікуди не вступиш. Тобі просто відхилять документи. І це достатньо жорстка і принципова позиція. Ми розуміємо, що до цивілізованого використання мотиваційних листів нам ще треба пройти великий шлях. Мотиваційні листи в цьому році є вирішальними при вступі на ті освітні програми, де, скажімо так, пробачать мені певні колеги, вони нічого не вирішують, бо там на контракт візьмуть всіх. Або вони є вирішальними при такій кількості рівних балів, рівні ще певні нюанси. Ну, тобто тоді, коли два вступника, можливо, навіть на бюджет, є однаковими по достатньо великій кількості параметрів, ну і вже в цій ситуації, коли насправді кажучи, впору лотерею проводити, в ролі цієї лотереї виступлять мотиваційні листи. Не вважаємо це критичним. Надалі будемо дивитися за уроками цього року. Те, що мотиваційні листи не стільки в континентальній Європі, скільки в англосаксонському світі, є вкрай потужним і вкрай ефективним механізмом відбору і формування контингенту студентів, в тому числі при високій конкурсній ситуації, то є правда. З іншого боку, наскільки вони впишуться в нашу систему свідомості і наші традиції, у нас, я думаю, всіх разом буде можливість це подивитись. Дуже дякую. Дякую вам усім дуже. Мені здається, що ми окреслили принаймні більшість основних проблем, які існують. І насправді дуже цінно, бо ви всі так чи інакше говорили про різні проблеми. Таким чином, нам, мені здається, вдалося окреслити спектр багатьох з них. І тепер я би хотіла перейти до питання, власне, того, а що ж робити далі? Власне, як підготуватися до нового навчального року, що потрібно робити і що може робити держава, що можуть робити університети, можливо, тут ще є якісь гравці, які теж можуть сприяти цьому процесу для того, щоб, власне, вирішити проблеми або хоча б, чи принаймні, частину з них, які існують. Пан Василь, якщо ви не проти, прошу вас до слова. Дякую. Я буду повторювати. Справа в тому, що дійсно в умовах, які зараз подальше збільшення обсягів фінансування на наукової діяльності університетів впирається держказначейство. Ми принципово не можемо брати великі замовлення від бізнесу. Ну і скажімо, я повністю підтримую систему закупівель ProZorro, однак, коли бізнес замовляє продукцію, він є один із найбільших, скажімо, системи контрольно-ревізійних спостерігачів, які буде робити так, щоб ці кошти використовувались максимально ефективно. Тобто багато років піднімаєте це питання, можливо, Роман Павлович допоможе в цих питаннях. Ми готові ці пропозиції надати. Стоїть питання про те, що спецкошти, які заходять відповідно госдоверної тематики і так інше, що вони все-таки не проходили через систему закупівель. Ми втрачаємо дуже багато. От, наприклад, Кафтер гідромашин, яка в нас вона десь близько 12 мільйонів госдоверної тематики в рік має. Ну, власне кажучи, ми шукаємо субпідрядчиків на закупівлю чогось того, чого чи іншого, втрачаємо відповідні обсяги
Це кошти, які заходять в університет, це заробітна плата і таке інше. Це одне, без, таке, те, що для нас зараз таким є, і ще раз кажу, нам вдалося зберегти обсяги госдоганої тематики, з'являються нові замовлення, є потреба. Я думаю, їх було б набагато більше, якби це питання було б вирішено. Друге питання, яке я хотів би сказати, на жаль, онлайн-освіта, університет дуже багато приділяє в нас лабораторії віртуально доповненої реальності і так інше, тобто в цьому напрямку. Однак онлайн-освіта, ну, є в мене таке сумніви, що дійсно вона є настільки якісною, як би нам хотілося. Я вже не буду говорити про soft skills, яких доволі складно в онлайн-освіті здобути, що є принципово важливо, тому що освіта впродовж життя, а soft skill – це те, що якщо його не здобути вчасно, м'які так звані навички, то це доволі складно. І тут теж от було згадано Курсера. Так сталося, що наш університет є колега Зубань Юрій, який модерує, скажімо, використання курсів Курсера по Україні в цілому. Хочу сказати, що Київська політехніка і кинули мені Тараса Шевченка є попереду, а далі от на третьому місці ХНУРЕ, університет радіоелектроніки, десь вже 1000, і далі різко-різко падає. Тобто практично такий потужний, безкоштовний ресурс, який зараз був наданий, він не використовується, і це дуже тривожно, тому що десь в окремих університетах онлайн-освіти – це імітація цієї онлайн-освіти. Тут дуже багато і методичних проблем, не так це все просто. І от ми зараз вбачаємо, скільки з великою імовірністю наш університет буде продовжувати онлайн-освіту. Ми це вже зараз бачимо і по забезпеченості укриття, і по кількості відсутніх студентів і викладачів, які, перепрошую, бояться повертатися в місті Суми. Хоча в цілому, я ще раз скажу, у нас працюють два басейни зараз, ми запустили єдині в місті, ніде немає, у нас дитячі табори, там, де є укриття, денні так зване, тому що комплекс громадського харчування готовий працювати. Тобто цілому місто живе повноцінним життям, однак інформаційні типу сили, які йдуть, ви їх, напевно, чуєте, прикордонна область, обстріли і так далі, і так далі, вони, на жаль, в цій частині по позитивному іміджу абітурієнському, на жаль, як і вся війна, ну, а нам, зокрема, в прикордонній області це дуже-дуже шкодить. Тому хотілося б хоча б от такого типу, ну, друге питання від нас залежить, а перше питання – це на законодавчому рівні, тому що це бюджетний кодекс і закон про закупівлі, і 590 постанова, де обмеження, знову ж таки. Тобто університет, який має кошти, хоче розвиватись, він стриманий, він не може рухатись далі. Дякую. Дякую, пане Василе. Пане Володимире, прошу вас. Ну, я можу трохи доповнити, трохи продовжу. От пан Василь згадав про освіту протягом життя, яка зараз, ну, більше, принаймні в контексті університетів, належить до освіти дорослих. І в Верховній Раді зареєстровані два законопроекти про освіту дорослих. Але навіть незалежно від того, наскільки швидко це буде проходити, освіта дорослих – це дуже важлива ніша для освітньої діяльності університетів, яка, може, не дасть змоги повністю скомпенсувати ті втрати, які університети мають через війну і раніше мали через карантин, але все ж таки значною мірою може допомогти університетам, ну, принаймні, по катастрофічній ситуації і продовжувати розвиватись. І друге, теж я хотів би продовжити те, що пан Василь сказав, що є дійсно велика проблема з тим, що університети мають обмеження у розпорядженні тими коштами, які вони заробляють. І це проблема в першу чергу пов'язана з тим, що університет має статус бюджетної установи і всі обмеження, які відповідають цьому статусу. Можливо, ми не можемо дуже швидко повністю відмовитися від цього статусу, але хоча б поетапно ми маємо рухатися в той бік, щоб університети отримали право самостійно, без
різночисленних узгоджень використовувати те, що вони заробляють. Зокрема, за грантовими програмами, за угодами з підприємствами, у тому числі і за контрактників, і за освіту дорослих, і за інші власні надходження. Дякую, пане Володимире. А пане Романе, прошу, можете продовжити. Да, якраз у мене на підкомітеті скоро будемо розглядати два закони про освіту дорослих. Це дійсно в довгостроковій перспективі. Я не скажу, що це прямо зараз, тому що там все ж таки теж треба і зміни до бюджетного прийняти для того, щоб повноцінно запрацювала і держава або місцеві органи могли виділяти на освіту дорослих кошти, які потім університети могли б так само залучати. Повторюсь свою першу тезу з приводу того, що проблеми в вищій освіті були, зараз вони ще більш видні. Проблема з бюджетною установою, проблема з тим, як університет користується спецфондом, вони були. Були навіть спроби їх вирішити. Якщо не помиляюсь, у нас був законопроект, який би дозволяв це, але і Міністерство економіки, і Міністерство фінансів, вони категорично були проти, і він навіть комітет не пройшов тоді цей законопроект, щоб дозволити кошти спецфонду без процедури ProZorro використовувати університетом. Питання фінансової автономії, от воно, як і питання мережі, от зараз уже не те, що назріло, а перезріло. Але це дуже важке і непопулярне рішення. Тим треба мати політичну волю, в тому числі в міністерстві, в вищому керівництві держави, для того, щоб сказати так, ми це робимо. Зараз, ну, ми про це ще не говорили за годину майже часу, що зараз працює Національна рада з питань відновлення України, є секція освіти і наук, в тому числі підсекція вищої освіти. Мене там немає, але я більш ніж певний, що пан Олег і пан Володимир є в цій секції. Ця секція, як і кожні інші, напрацьовує і проблематику, і рішення, які будуть покладені в основу державної програми по тому, що ми робимо, і який вектор держави у відновленні України. Я думаю, що там декілька тижнів ще це буде вже готова програма, яка буде презентована в тому числі президенту. І це буде такий собі дороговказ по тому, що в кожному секторі робити після, ну, або для відновлення України і під час війни, і після війни. Угу. Дякую вам дуже. Ілля, прошу. Дякую. Ну, тут багато чого можу додати. Там з приводу, наприклад, фінансування, про яке усі спікери до мене сказали, фінансування університетів, воно торкнулося не тільки там викладачів, чи в цілому, як використовувати гроші там для направлення в наукових напрямах чи там інших, також торкнулося студентів, тому що, наприклад, як відомо зараз, студенти втратили десь 5%. Ну, я скажу на прикладі КПІ. У нас було після збільшення стипендії залишилось відсоткове відношення 45% і 25% для підвищення. Зараз через те, що фінансування дійсно бракує для закладів вищої освіти, кількість стипендіатів вирішили змінити. Таке рішення, воно дійсно дуже складне, я розумію, але якщо ми кажемо про типу гарні умови для студентів, то зменшення стипендії, ну, вірніше, зменшення кількості стипендіатів, воно ніяк не підходить, там не впливає на те, аби студентам більше хотілося поступати до українських вишів. Тут питання в тому, що можливо є, можливо, треба якось залучати до цього певні компанії, робити більше упор на те, щоб компанії робили свої власні стипендії, якось збільшувати там оце от договори з іншими компаніями, аніж там орієнтуватися на бюджетні кошти. Я вважаю, що це зараз дуже таке непогане рішення, яке можна зробити. Я думаю, що воно якраз як і в інших закладах вищої освіти інших університетів, воно популяризовано і треба популяризувати таке рішення в нас. Також щодо питань, які там і проблеми, з якими стикалися студенти, з якими саме я там стикався і намагався якось зрозуміти, що з ними робити. Наприклад, є питання з академічною академічною відпусткою, вибачаюсь. Можливість студента, який зараз не може
отримувати або навчатися на своїй освітній програмі, якщо він бере академвідпустку, він втрачає своє бюджетне місце. Так, є певна пріоритетність, і люди, які беруть академічну відпустку, вони все одно повертаються пріоритетно, якщо виходять з неї. Але в умовах, які створені зараз, я думаю, що треба, ну і варто зазначити можливість таку, щоб студенти, які йдуть в академічну відпустку не за власним бажанням, а через те, в які умови їх змушують входити, треба прописувати або передбачити таку можливість, щоб студенти, які взяли академічну відпустку, могли залишати за собою бюджетне місце 100%. Можливо, це складно, але я вважаю, що це також вірне рішення, якщо ми кажемо про студента центрованого освіти. Також є така проблема, дуже багато зараз серед студентів внутрішньопереміщених осіб, і коли ти переїжджаєш в інше місце, і в тебе немає умов для існування, є певні пільги, які можна оформлювати в інших містах. Так от, існує така проблема, що якщо, наприклад, ну, візьмемо, наприклад, студент, там, який навчається в КПІ, але, типу, він живе, ну, його домівка в Херсоні знаходиться, так? Але він прописаний в гуртожитку столичного вузу. Через те, коли він переїжджає в інше місце, вимушено, він не може зараз оформити пільгу, тому що він вважається, що проживає в Києві. Хоча він не може ні в Київ повернутися, тому що він зі своїми батьками знаходиться в іншому місці. І не може повернутися додому, тому що там окупована територія. Також треба таке питання розглядати. В принципі, все. Ще щось додам після, коли дійдемо до іншого питання. Добре, дякую дуже. Пане Олеже, прошу вас. Ви знаєте, тема взагалі фінансування – це завжди боляча тема. Причому є низка системних розломів, на які потрібно буде колись дати відповідь. А перше з них, і сьогодні з нього всі починали, це з фінансової автономії університетів. І, грубо кажучи, чим університети мають заплатити за свою фінансову автономію. На сьогоднішній день ми маємо достатньо серйозні проблеми, яка полягає в тому, що той же Мінфін хоче дати фінансову автономію, забравши фінанси. Причому навіть не проховується. Ми маємо дійсно певну консервативну частину спільноти в університетах, яка хоче автономії, але не готова брати жодних зобов'язань і жодних компромісів щодо цього. І між цими двома лініями потрібно побудувати, в принципі, більш-менш цивілізований компроміс. Я сподіваюся, що спільно з народними депутатами України це врешті-решт вийде. Але не треба мати ілюзій. Під час війни це неможливо. Під час війни єдиний принцип фінансування – це повний пріоритет безпеки та оборони. Саме тому сьогодні заблоковано ціла низка платежів, у тому числі за рахунок спеціального фонду. Вимушені розчарувати, поки буде йти війна. Я не думаю, що є шанс тут, щоб то не було посунути. Занадто катастрофічна була б сьогодні ситуація з фінансами в Україні, якби не допомога наших міжнародних партнерів. Тому давайте до цього поставимо з певним розумінням. Відносно студентських стипендій, ви знаєте, в чому взагалі найбільш проблема? Ми дивимося на ті стипендії знов-таки з точки зору якогось пострадянського підходу. Такого типу стипендії, як у нас, за межами Російської Федерації, України і Білорусі, ви ще й не знайдете. А ще Казахстан, перепрошую. Навіть в усіх інших пострадянських республіках такого типу стипендіального забезпечення немає. А Україна в певні моменти в доларовому еквіваленті умудрялася платити стипендії студентам вище навіть, ніж Російська Федерація чи Казахстан, де рівень ВВП на душу населення вищий, ніж в Україні. Я не хочу це коментувати, добре це чи погано. Просто-напросто це певна традиція, певна звичка, до якої звикли і на яку намагаються певно тиснути. І навколо цього спостерігається достатньо велика кількість спекуляцій. До речі, буквально на минулому тижні Міністерство фінансів нам надіслало листа, де вимагає знов-таки зменшити відсоток
студентів, які отримують стипендії. Міністерство фінансів не помітило зараз зменшення цього відсотка в цьому році. І швидше за все, насправді кажучи, ніякого реального зменшення відсотка не відбулося. Тут, я думаю, що є певні якісь тимчасові речі, про які, зокрема, казав і пан Ілля. Тому що, в принципі, фінансування стипендій відбувається практично так, як воно і відбувалося. Ну і нарешті, мабуть, найбільш складне питання – це взагалі система фінансування вищої освіти з точки зору студентів. Таке фінансування, яке в нас є державним замовленням, яке повністю передбачає 100% оплату з боку держави і ніякого співфінансування з боку домогосподарств, теж, насправді кажучи, ставить всіх в тупік. Бо таке фінансування повинно або бути прив'язане до певних зобов'язань випускників по відношенню до держави. Я не кажу, що відпрацювання це має бути зобов'язання. Зобов'язання можуть бути якісь інші, в тому числі по сплаті податків. Або має бути якесь спільне фінансування з боку як тих, хто як держави, так і тих домогосподарств, до яких відносяться ті студенти, які навчаються. Якщо у нас з'явиться таке співфінансування, можливо, ми зможемо значно більшу кількість студентів підтримати за рахунок держави. Можливо, взагалі коли-небудь дійдемо до того, що кожен громадянин України, який захоче здобувати вищу освіту, зможе принаймні на частину фінансування розраховувати з боку держави. Дякую. Дякую вам всім. Ви, частина з вас вже згадували це побіжно у своїх відповідях, тому все ж я хочу про це запитати, тому що мені здається, ну тобто, да, про зменшення закладів вищої освіти. Ця дискусія, яка триває насправді не перший рік, да, ми це знаємо. Це важка дискусія, яка триває роками, але знову, якщо я не помиляюся, цієї весни теж спілка ректорів виступила з відповідною заявою не лише про скасування ЗНО, а також про зменшення кількості закладів вищої освіти. Взагалі, що ви про це думаєте і які рішення тут мають бути? Хто би хотів, міг би? Да. Пане Романе, прошу. Давайте, оскільки я вже про це говорив, і оскільки ми вже пішли на таку досить відверту розмову, от пан Олег своїм останнім спічем сказав про якусь таку довгострокову перспективу вищої освіти і питання стипендіального забезпечення, питання державного замовлення. І сюди ж лягає питання кількості закладів вищої освіти. Але це, давайте ще вище піднімемося до питання, яка кількість у нас людей, які виходять на ринок праці з вищою освітою, і скільки людей, які стають на по безробіттю, скільки з них відсоток мають вищу освіту, скільки відсоток професійно-технічну. У нас відбувся за останні роки великий перекос з професійно-технічної освіти в вищу освіту. А зараз з викликами війни нам навпаки не вистачатиме робочих рук. Величезна кількість спеціальностей вже вакансій вже зараз є на саме робітничі спеціальності, а там такі спеціальності, як юристи і всі інші, які потребують вищої освіти, вони люди не можуть знайти собі роботу. Тому ставлю питання так: чи відсотково професійно-технічна і вища освіта у нас адекватні чи ні? Чи можливо ми все ж таки маємо приходити до того, що держава більше вкладає професійно-технічну освіту, а вища освіта це вже не рішення або домогосподарства, або якісь співфінансування, або підтримка найталановитіших студентів. Знову ж таки, випливаючи від цього, уже питання по мережі ще гостріше буде стояти. Яка у нас структура ринку праці? Хто мають бути ці люди, які працюють? Який відсоток від людей, які отримали вищу освіту, працюють офіційно? Я бачив цифри, можливо, колеги, ви поправите мене, 60% тільки працюють офіційно. Тобто, правильно, да, пане Олеже? Тобто 40% людей, які закінчили заклади вищої освіти в Україні, їх немає в податковій системі України. Вони або виїхали за кордон, там працюють, або працюють в темну. Тобто ніколи те, що держава, те, що платники податків вклали в стипендії, в освіту цих людей, воно не повернеться в бюджет держави. Ми це маємо розбити. В професійно-технічному світі набагато менший цей відсоток людей, які не працюють офіційно. Тому не менше, ні? Пане Олеже, доповніть зразу, щоб я цю думку закінчив. По професійно-технічному більше.
ще більше людей, які... Ще більше. Але ми як держава менше на них витратили коштів. Більше того, ми зараз буквально декілька тижнів тому президент ще не підписав, прийняла Верховна Рада законопроект, по якому ми даємо можливість закладам професійно-технічної освіти готувати спеціалістів без компоненти повної загальної середньої освіти. Тобто можна підготувати спеціалістів, якщо заклад хоче, якщо випускник 9 класу готовий на те піти, то там за рік-півтора якусь коротку програму, а компоненту повної загальної освіти впродовж життя там здобути. Тобто, щоб швидше людина виходила на ринок праці, ми таку можливість в законі забезпечили. Як вона піде, чи будуть використовувати заклади професійно-технічної освіти таку можливість, і вступники це ми побачимо, але таку можливість ми заклали. Тому я б зараз в дискусію в колег, щоб вони сказали, а як візія не на сьогодні, не на завтра, а як взагалі має бути оце от розподілення вищої професійно-технічної освіти, і відповідно від цього, яка має бути мережа. І знову ж таки, можливо, навіть ми будемо дискутувати це рішення, але я питання прочитав, можливо, зразу відповім. Збилася думка. Да, можливо, ми до цього рішення прийдемо, коли в принципі у держави не буде коштів на вищу освіту. Тобто ми можемо дискутувати, але нам поставлять перед фактом. І я одразу відповім на питання пана Євгена Ніколаєва, чи Роман враховуєте ви, що ті, хто не сплачує податки зі своєї зарплати, все одно сплачує непрямі податки, які закладені у ціну товарів і послуг. Так, я це розумію. Це питання ми в комітеті називаємо питання моряків. Україна велику кількість коштів тратить на навчання моряків, які більша частина із них не працює в Україні, тобто вони працюють, їх одразу з руками і ногами забирають після університетів працювати в міжнародній компанії транспортні. Вони отримують кошти в зарплатах і апелюють тим, що ми приїжджаємо в Україну, ми ці кошти там частину витрачаємо в Україну. Тобто вони не сплачують ЄСВ, не сплачують ПДФО, але витрачають ці кошти тут, там зазвичай на нерухомість і на автомобілі. Це добре. Це круто, але в той час, коли хтось інший витрачає, платить і ПДФО, і ЄСВ, наповнюючи місцеві бюджети, і в тому числі дозволяючи, щоб навчались інші, такі от проблеми моряків, у них тільки податки, які не прямі. Чи правильно це? Ну, це не рівні умови з усіма. Чи це краще, ніж нічого? Так, це краще, ніж нічого. Дякую. Дякую, пане Романе. Пане Володимире, чи є вам щось сказати з цього приводу? Так, і я для початку хочу відповісти на запитання пана Романа, бо я буквально декілька днів тому на запитання колег дивився співвідношення по країнам Європейського Союзу у професійній освіті на різних рівнях вищої освіти. Ну, я, може, не точно назову числа, але близько 15 мільйонів осіб – це різні рівні вищої освіти. З них, мабуть, трохи більше половини – це бакалаврат. І приблизно 1,5 мільйона, трохи менше, мабуть, ніж 1,5 мільйона – це vocational education, тобто професійна освіта. Тобто от таке приблизне співвідношення – майже 1:10. І тепер я хотів би ще трохи подискутувати стосовно того, наскільки ми маємо адаптуватися до вимог ринку праці. Зрозуміло, що воєнні умови – це особлива ситуація, але якщо трохи проєктувати наперед або назад, бо це теж не нова проблема, то проблема в тому, що ми за останні 30 років втратили дуже багато високотехнологічних галузей. У нас, ну от пан Василь теж може підтвердити, два великих НПО, які були. Я можу сказати по Запоріжжю, що навіть металургія, високоліговане сталі Україна вже давно не виробляє. Не кажучи вже про електроніку, про точне машинобудування і багато інших подібних підгалузей чи галузей. І тому, коли ми кажемо, що нам потрібно от робітники, які сьогодні мають відразу піти працювати робітниками на підприємства, то ми маємо розуміти і те, що це не та економіка і не ті підприємства, які ми хочемо мати завтра чи післязавтра.
нам треба розвивати високотехнологічні галузі, а для цього нам треба мати не тільки робітників, а треба мати і більш кваліфікованих фахівців. І кілька слів стосовно мережі. Ну, зрозуміло, що та мережа, яка є сьогодні, вона надмірна. І вона просто є непосильною для України, для бюджету і так далі. Якщо взяти 91-й рік, нас було десь близько, трохи менше, мабуть, 150 закладів вищої освіти, причому студентів було трохи більше, ніж сьогодні. І оце може бути певний орієнтир, і коли, скажімо, спілка ректорів каже про 100 закладів, інші колеги кажуть, хтось 80, хто 120, але це все от коливається навколо таких значень, ну, скажімо, від 80-100 до максимум 150 закладів. Але сьогодні ми маємо тих закладів, які мають статус університетів, і те, що раніше було заклади 4-го рівня акредитації. Ну, у мене немає останніх показників, мабуть, на декілька знизилось, але станом на початок 2020 року було 281 такий заклад. Тобто це не вдвічі, але досить істотно перевищує те, що було в 91-му році на більшу кількість студентів. Але разом з тим, коли ми кажемо про оптимізацію мережі, то в нас виникає відразу запитання, а що є критеріями оптимізації чи критеріями ефективності? Бо просто кількість закладів, кількість студентів в розрахунку на заклад, кількість студентів в розрахунку на викладача – це не показник результативності, це показник витрат. Тобто те, що у формулі для ефективності буде стояти в знаменнику. А от те, що буде стояти у чисельнику умовно, ми не знаємо і навіть не дуже дискутуємо з цього приводу. Тому ми можемо поки використовувати просто певні підходи, які є у світі, а у світі підходи, ну, більш-менш, я не скажу, що загальні, бо дуже різні є. Але у багатьох європейських країнах і дуже різних країнах ми маємо, по-перше, певну структуризацію типів закладів. Наприклад, Польща, Фінляндія, Німеччина, в інших країнах виокремлюють дослідницькі університети, університети прикладних наук, вищі школи. І це різні типи закладів, які мають різні місії, які мають різні умови фінансування, які мають різні вимоги законодавства, наприклад, стосовно проведення досліджень або співпраці з промисловістю, і, відповідно, різні вимоги до акредитації освітніх програм і так далі. У нас сьогодні закон передбачає, що є університети, академії, інститути, коледжі, і фактично на цьому зупиняється, тому що всі інші вимоги, крім того, скільки має бути, ну, певні там формальні речі, що от одне обов'язково щось роблять, інше опціонально, реально інших відмінностей немає в законодавстві. І це, мені здається, от один з напрямів тої оптимізації, яку треба робити. Тобто треба не просто скорочувати, а треба структурувати систему. І якщо ми от з цього погляду подивимося на те, що відбувається в різних країнах, то дуже цікавий приклад Швейцарії, де, приміром, дослідницький університет чи університет прикладних наук може мати від 2 до майже 30 тисяч студентів, а вища школа може мати 200 студентів. І при цьому вона залишається ефективною. Чому вона ефективна? Тому що там є програми, не освітніх програм, як в деяких наших маленьких закладах. І, безумовно, це значно впливає на ефективність. Якщо ми подивимося дані ЄДБО стосовно наших закладів, то ми побачимо, що, по-перше, у нас здається в двох обласних центрах, не самих великих, є по 2 державних класичних університети, що не обов'язково. Історично були підстави, але зараз, мабуть, це не є обов'язковим. І, по-друге, що в нас є дуже багато закладів, у тому числі і в університетських центрах, і у Києві, і у Львові,
де половина, іноді більше освітніх програм мають дуже маленьку кількість студентів. Причому як контрактників, так і бюджетників, сумарну кількість. І це, мені здається, теж має бути одним з показників, на підставі яких можна далі думати про оптимізацію. Дякую, пане Володимире, за вашу відповідь. Пан Василь, чи є у вас щось додати до цієї теми? Ну, знаєте, це така вічна тема. У 2004 році ми пережили об'єднання трьох університетів в місті Суми. Можливо, ви знаєте, була революція на траві практично, тобто в нас був такий елемент. Вона закінчилась відміною указу президента. Президент Кучма тоді був. І це був приклад, як не можна об'єднувати університети, хоча сама по собі ідея була нормальна. Ну, і 2016 було друге об'єднання, ну, точніше, реорганізація Української академії банківської справи. Вона була приєднана до Сумського державного університету. Все відбулося доволі ефективно. Інфраструктура ефективно використовується, потенціал. Університет зберіг свої позиції в рейтингах, тому що от є правильні чисельники і знаменники. Коли знаменнику стає більше, а чисельник вкладу немає. І, власне кажучи, я переконаний, що от в нашому колективі є розуміння того, що така оптимізація буде, ми готові, але повірте, коли є колеги поруч, можливо, навіть, які, ну, в силу вже цього певного історичного періоду, навіть коли ми їх запрошуємо до нас, коли приходять на роботу, вони кажуть, да ні, ми до вас не хочемо, тому що у вас треба мати певні показники, подовження контракту буде, якщо не буде, і таке інше. Тобто в цьому плані, я думаю, що проблема не в університеті, в такому, як в нашому, а в інших. Ну, власне кажучи, це не новина, але це дійсно політична воля. І те, що така оптимізація, Володимир Євгенович тільки що говорив про різні підходи, різне бачення, воно дійсно не просте це питання, однак однозначно воно на часі, в воєнний час, можливо, не на часі, тянемо, чим більше тянемо, тим гірше. Малокомплектні університети, я вже говорю про це, 12 тисяч гривень, коли міністерство минулому році, ну, зокрема в нашому університеті фінансування одного студента – це 61 тисяча гривень, а десь буквально знаходиться 12-15 тисяч гривень, тоді і безробітні будуть потім, які з них фахівці, тобто це вже такі клубок проблем, вони вже такі мохом обросли, і давним-давно треба було вирішувати. На жаль, вони не вирішуються, і це, ну, я ще раз кажу, це, напевно, дійсно політична воля, і тут повинно, кожен ректор буде намагатися, можливо, ставити позицію. Як кожен декан факультету, ми коли об'єднуємо іноді факультети, кожен теж ставить свою позицію в даному випадку, кожен вважає, що він правий, і в нього є якісь мотиви. Аналогічно і тут, але з точки зору державної політики щодо ефективності використання фінансів і меншої тої кількості, які знаходяться на біржі, скажімо, праці, то це абсолютно правильно, воно повинно відбуватися. Дякую. Дякую, пане Василю. Пане Олеже, чи є вам теж щось додати до цієї теми? Так, да, прямо зараз, слухаючи пана Василя, я прочитав новину про те, що сьогодні Київрада ухвалила рішення об'єднати Київський університет імені Бориса Грінченка та муніципальний заклад вищої освіти Київська академія мистецтв і утворити Київський столичний університет імені Бориса Грінченка. Тому, як бачите, оптимізація в дії інколи буває навіть в комунальних закладах, хоча слово «столичний» в назві університету у мене... Ні, я розумію, що означає, пане Романе, це об'єднання. Дуже гарно розумію. Я навіть готовий озвучити для того, щоб... Ви можете озвучити, зняти. Я як мажоритарник, обраний по Києву, можу сказати, чому це об'єднання відбулося, і тут за гарною ідеєю об'єднання просто звучить інша історія. Коли можна красиво обійти закон про кількість років, перебуваючи на посаді ректора. Гарна історія, яку, я думаю, маємо якось законодавчо обмежити, бо вже дуже сильно зловживають деякі керівники цією нормою. Але з іншого боку, якщо обходити цю норму можна таким чином, то от вам і шлях для оптимізації мережі.
Дякую. На жаль, в переважній більшості, коли такі речі хочуть робити, то хочуть ще й об'єднання ніякого не робити, а просто як-небудь придумати спосіб. А на те, що мережу доведеться оптимізувати, нема куди подітися. А питання тільки в тому, чим більше ми це відтягуємо, тим дорожче ми за це заплатимо. Те, що цього не зробили в нульових роках, тоді це можна було б зробити майже безболісно. Те, що це не зробили в 10-х роках, було б болісно, більш болісно це можна. Доведеться це робити масштабно в 20-х роках, це буде вже жахливо, але доведеться робити усе рівно. А війна швидше за все позбавить будь-яких альтернативних можливостей ще 5-10 років це підтягнути. Єдине, я хочу сказати, що це можна робити тільки при наявності політичної волі. Без політичної волі суспільство просто буде величезні суми без будь-якого зиску за це сплачувати все далі і далі. А якщо казати про технологію, то я дозволю собі сформулювати певні передумови, що треба зробити спочатку перед тим, як застосовувати політичну волю і робити велику оптимізацію. Перше – це розібратися зі сферами управління цивільними закладами вищої освіти. Міністерство освіти і науки, м'яко кажучи, не є єдиним органом управління. Є ще Міністерство культури та інформаційної політики, достатньо багато закладів. Там під два десятка закладів Міністерства охорони здоров'я, є ще абсолютно ганебний заклад Міністерства фінансів, є, насправді кажучи, достатньо проблемний заклад Державної служби статистики України. Ну, слава Богу, Державна служба зайнятості зараз займається ліквідацією свого закладу. Теж там пишатися, крім спроби захистити дисертацію Києва, було нема чим. Ось то перше – це розібратися зі сферами управління. Не подобається, щоб був Міністерство освіти і науки цим органом. Ну, добре, придумайте інший орган. Ну, цивільні заклади вищої освіти мають бути в одному органі управління, якщо вони державні. Друге – це філії. Дуже добре, величезна подяка депутатам теперішнього скликання, які прийняли, незважаючи на великий гвалт, рішення про те, що не повинно бути філії в Києві, Харкові, Дніпрі, Львові і Одесі. Можливо, прийшов час просто поставити взагалі крапку в історії філії. З урахуванням відстані в Україні, з урахуванням розвитку дистанційної освіти, філії як спосіб наближення закладу освіти до його споживача цієї освіти у сфері вищої освіти просто втратили право на існування. І вже поставити крапку в історії цих філій через рішення законодавця, дати там рік чи два перехідного періоду і забути. Причому так, щоб це працювало в усіх формах власності. Ну і нарешті третє. Сьогодні дуже багато закладів вищої освіти обтяжені своїми закладами фахової передвищої освіти у своїй структурі. Вони символізують ступеневу систему освіти. Вони, чесно кажучи, працюють на те, щоб фахова передвища освіта працювала не на ринок праці, а працювала на вищу освіту. Я розумію, що якщо ми поставимо питання повністю забрати заклади фахової передвищої освіти від закладів вищої освіти, то ми не можемо разом з водою втратити дитину, ту саму ступеневу систему. Але, як на мене, поставити питання про те, що заклад вищої освіти може мати в своїй структурі винятково один заклад фахової передвищої освіти, який ще знаходиться в тому самому місці, де знаходиться цей заклад вищої освіти, бо в нас є такі заклади фахової передвищої освіти і в 600-700 кілометрів від своїх закладів вищої освіти. І тоді цей заклад фахової передвищої освіти взагалі перестане бути окремим закладом, а стане не відокремленим структурним, а просто структурним підрозділом закладу вищої освіти. І, можливо, багато речей стане на свої місця. А вивільнені заклади фахової передвищої освіти разом з тими фаховими коледжами, які є самостійними, мають стати основою, якщо хочете, кістяком оновленої системи освіти, яка орієнтована на новий адміністративний устрій України. Бо, чесно кажучи, ми якраз маємо приблизно в кожному новому районі один чи два фахових коледжі, і це дійсно кістяк для системи освіти цієї території, яка дає можливість розвивати і професійну освіту, а, чесно кажучи, і освіту дорослих.
А що стосується працевлаштування, ви знаєте, я думаю, що в цьому році, акурат за 3 тижні перед війною, ми всі разом зробили велетенський прорив. І боюсь, що тепер ми не швидко повернемося до нього після війни. Було завершено і опубліковано 2 дослідження результатів працевлаштування, яке зробили міністерство і яке зробили працедавці. Є однакові результати, є розбіжності. Перший раз вони були неминучі. В принципі, що цікаво, обидва дослідження зроблені на одній і тій же інформаційній базі. Но цілі дослідження, методики трошки відрізняються. Відрізняються певною мірою виставки. Але я думаю, що оці матеріали, вони мають бути ще просто тепер аналітиками усвідомлені, відпрацьовані і, грубо кажучи, розтягнуті на окремі фрагменти. Бо там все в обох дослідженнях достатньо укрупнено. І це укрупнення, воно було природнім, тому що обидві організації ще й певною мірою конкурували в тому, щоб підготувати свої дослідження. І чималий обсяг інформації залишився, скажімо так, без детального його розбору. І тут, можливо, на весь період війни, а може ще на пару років після війни, є предмет для дуже серйозної розмови. Принаймні до того, як можна буде зробити нові подібні дослідження, і будемо сподіватися, що вони стануть ще більш ефективними. І маленьке питання про профтехосвіту і чому вона, як на мене, часто створює більше ілюзій, ніж дає результатів. Не знаю, помітили ви, панове, чи не помітили, але останні роки в нашій країні працює дуже потужний полосмок. І випускники закладів профтехосвіти цим полосмоком висмоктуються в Європейський Союз, а ще більш віддалені країни, в яких теж є дефіцит робітників. І це призводить до того, що, насправді кажучи, ціли групи наших профтехучилищ на Україну не працюють взагалі. І, як ви розумієте, виправити це чим-то не було б, якими заходами адміністративними. Ну так, да, зараз стала можливість. 18, там переважна більшість хлопців, 18 років, їх банально не випускають за кордон. Ну, прямо скажемо, захід, який для цього зовсім не був призначений. І ми повинні зрозуміти, що в умовах підвищення технологічного устрою, переходу нашого на більш високий технологічний устрій і взагалі підвищення технологічності різних процесів, змінюється і характер виконавчої праці. Все менше і менше нам потрібно людей, які роблять виконавчу працю на рівні отого самого робітника з інструментом, який був основою цього рівня в другій половині 20-го століття. Він є, він нікуди не дінеться, але його відсоток не такий великий, і це видно по попиту на цих людей на ринку праці. Нам все більше і більше потрібні робітники, які володіють своєю роботою на рівні технолога, на рівні розуміння і застосування важкої і складної техніки. Тому я розумію, що тут у нас є ще такий певний, скажімо, резерв, як наша фахова передвища освіта, якраз перш за все орієнтована на підготовку технологів і підготовку найбільш висококваліфікованих робітників. І цей рівень також працює на підготовку людей, які виходять на роботи не рівня професіоналів, де потрібна вища освіта, а на нижчі лінії. Дякую. Дякую дуже, пане Олеже. А пан Роман, на жаль, має нас покинути. Пане Романе, можливо, ви хотіли б сказати ще якесь заключне слово, можливо, з того, що ви ще не говорили, або просто вважаєте важливим озвучити. Я майже все сказав, хотів і колеги дуже доповнили, хотів подякувати за таку дуже професійну і, мені здається, наповнену змістом дискусію. Юлія, дякую вам за модерацію і Седосу за організацію. Дякую вам дуже. Ми поки що продовжуємо, будемо вже насправді рухатися до завершення. Я бачила, що у нас в чаті, тут в чаті в Zoom зав'язалась навіть невелика дискусія, і деякі наші спікери відповідали там на питання, але ще ми маємо невелике питання під нашою трансляцією в YouTube, яке звучить наступним чином. Чи не повинні університети в таких надзвичайних обставинах все ж таки об'єднуватися? Не йдеться про злиття, йдеться про об'єднання ресурсів і зусиль для реалізації певних задач, які є коштовними чи які доцільно вирішувати спільними зусиллями. Наприклад, докторські освітні наукові програми, спільна розробка цифрових рішень для управління освітнім процесом чи університетом тощо.
А чи є хтось, хто хотів би... Так, пане Володимире. Якщо можна, я трохи скажу з цього приводу. В Європі, ну, мабуть, років 10 чи навіть трохи більше тому виникла ідея створення університетських альянсів. І на останній конференції міністрів, яка була в 2020 році, ця ідея взагалі вже була написана як один із таких важливих трендів розвитку європейської вищої освіти. Для нас сьогодні, особливо в умовах війни, це теж стає актуальним. Тому що дуже багато, ну, де-факто спільної діяльності, коли студенти одного університету, які переїхали до іншого регіону, ходять на заняття до іншого університету. Сьогодні ми намагаємося це оформити як внутрішню академічну мобільність, але у перспективі це могло б перерости саме у такі українські університетські альянси. А також ми можемо і створювати університетські альянси з іноземними університетами, і в цих умовах, які, ну, ОКНС активно підтримує, то пропозиції стосовно того, щоб наші університети входили до європейських університетських альянсів, теж є. І це от один з напрямів можливих співпраці. Другий напрям, який вже прописаний в зоні, але поки не дуже активно реалізується в Україні, це спільні освітні програми. Бо спільна освітня програма, як тільки виникне питання про розподіл бюджетних коштів, там виникає багато проблем. Але принаймні на рівні освітнього законодавства така можливість є, і треба все ж таки шукати варіанти того, як цією можливістю користатися. І ще один варіант – це теж прописано в законодавстві, але не дуже реалізується на практиці. Це створення центрів колективного використання обладнання. Знов-таки я наведу приклад не наш, а приклад європейський, коли три нідерландських університети, два з яких входять до шанхайського рейтингу, один в першій сотні, другий, здається, у другій сотні. От три університети створили сумісні виробничі потужності, де студенти одночасно можуть проходити, виконувати лабораторні роботи з багатьох предметів, а також вони там можуть проходити практику безпосередньо на виробництві. Університет від цього виробництва має певні додаткові доходи і так далі. Але це створили три університети, на от така кооперація була. Я думаю, що нам треба і ці форми, і шукати інші форми, які є у світі, які були в наших обговореннях, і дійсно кооперуватися і спільно працювати. Дякую, пан Василь. Чи є вам додати щось до цього? Да, я повністю підтримую те, що сказав Володимир Євгенович. Але знаєте, от університети, особливо ті, що знаходяться поруч, вони в конкурентному такому полі за того ж самого абітурієнта, як показує практика, обмін досвідом найбільш просто і такі альянси із закордонними університетами в різних грантах і таке інше, де ми обмінюємося досвідом, де ми створюємо спільні продукти, електронні кабінети і таке інше. Простіше такі альянси теж створювати з університетами, які знаходяться за межами цього конкурентного поля. Знову ж таки, ну, можливо, це вже є якісь елементи до культури такої академічної, до якої, може, грубо кажу, але не доросли університети, однак дійсно таке є. Ось, а так, якщо говорити за процент колективного користування науковим обладнанням, такий от у нас створений, він активно працює, це саме з фізики доволі успішно, і не тільки, скажімо, університети Міністерства там освіти і науки, а й інші академічні, Національна академія наук таке є. Але сама ідея дійсно дуже-дуже гарна, її однозначно треба підтримувати і розвивати, тому що тільки разом ми можемо бути сильнішими. Дякую. Дякую, пане Олеже. Чи є вам щось додати до цього?
Дуже коротко, ви знаєте, я підтримую те, що було сказано відносно того, що університети об'єднаються. У нас університети готові до будь-якого об'єднання, щоб залишилась незмінною кількість посад ректорів і проректорів. Все інше обговорюється. Дякую, Ілля. Можливо, ще в тебе є якісь, якщо хочеш щось додати. Так, дякую. Я взагалі хотів би додати про профтехи. У нас зараз в Україні, там, по-моєму, хтось казав, я вже забув якийсь спікер. Останні три роки послідовується там певна динаміка змін щодо відношення до вищої освіти серед людей. Зараз люди йдуть у заклади вищої освіти з думкою опанувати там якусь певну вузьку спеціальність і вже там на другому, на третьому курсі йти працевлаштовуватись. А дистанційне навчання тут навпаки стимулює студентів якраз іти от і працевлаштовуватись, тому що вони вважають, що от якогось там певного активного університетського життя в них ну не буде. Якщо ти сидиш вдома, наприклад, там умовно в Закарпатті, а твій заклад вищої освіти знаходиться в Києві, ти не можеш бути там долученим до якоїсь університетської спільноти, якщо там не спілкуватися в Zoom чи там в Discord, неважливо. От таке бажання людей, воно дійсно дуже відповідає якраз професійним технікумам, які мають оцю, цей запит закривати. Але цей запит зараз накладається на заклади вищої освіти, які, які зараз надають повну вищу освіту, бакалаврат. І багатьом студентам дійсно не важливо там отримувати свою бакалаврську ступінь, а вони хотіли би там іти якраз отримати знання і одразу йти на роботу. Їх також можна зрозуміти. Якраз ця от обізнаність людей в тому, що в них є вибір певний в освіті, і що одна людина хоче займатися більш освітньою частиною, там і науковою, вона йде там на бакалавріат. Якщо людина хоче просто піти на роботу з якимось там певним переліком знань і ну, там, мати якесь певну базу, щоб на роботі тебе прийняли, то їх також можна зрозуміти. Це нормально, це показує, що серед студентів є оця певна бізнесність. Але профтехи зараз дуже втратили свою там значимість, я вважаю. От, є багато дійсно студентів, які через те, що от є така проблема, що є профтехи, а є заклади вищої освіти, йдуть у заклади вищої освіти, які мають менші вимоги до студентів щодо там твоїх знань, йдуть і цілонаправлено думають про те, що вони закриють просто там грошима і отримують свій бакалавріат, хоча там будуть працювати хоч з першого курсу. Тобто чисто для диплому. Це дійсно зменшує оцей фактор того, що вища освіта, вона ну, не стає такою цінною, якщо там вирівнювати в плані оцих студентів і інших студентів. Вони разом дають якусь певну картину середню, яка показує, що вища освіта не така затребувана зараз там для багатьох студентів. Я, наприклад, скажу, що там для програмістів, можливо, би багатьом вистачило таких там 2-3 років замість там 4 чи 6. От, тому я думаю, що там об'єднувати університети і надавати тут можливість надавати оці свої послуги як профтех і також там меншу якусь освітню спеціальність надавати там на пару років, це чудова можливість. Я думаю, що університети мають нею скористатися, якщо вона така буде. Плюс це якраз вирішує проблему з тим, що зменшення університетів якраз гарно на це вплине, буде більша конкурентність і серед закладів вищої освіти, буде вища конкуренція серед викладачів, що підвищить якість освіти, яку вони надають. Тому що якщо на одне місце буде там не один-два викладачі, а 5-10 викладачів, хоча це ну погано, але там якщо 5 викладачів, наприклад, є на одне місце, то вибирають кращого викладача не просто, аби набрати викладача, щоб він просто вів і там, наприклад, кафедру чи освітню програму не розпустили, а дійсно якісну освіту.
І щодо слів пана Шарова, який там сказав про академічну мобільність, тут хочу додати, що зараз дуже важливо, щоб заклади вищої освіти не перестаралися з академічною мобільністю в намаганні залишити студентів в Україні. Якщо вони відвертаються від студентів і не допомагають їм зараз оформити свою можливість один рік або там півсеместру або семестр поїхати за кордон і там навчитися, а потім повернутися в заклад вищої освіти, це навпаки відштовхує студента залишатися в Україні. Це не дає, не показує студенту, що його тут поважають і очікують, що він залишиться. Я вважаю, що такі умови треба створювати, коли студент має вибір, і з цього вибору він обере український заклад вищої освіти, а не зарубіжний. Дякую. А можна маленький коментар? От я сказав про програмістів, яким багатьом достатньо 2 роки вчитись. Я хочу сказати, що дійсно багатьом достатньо 2 роки вчитись, але лише тому, що вони працюють зараз на глобальному ринку, де вони виконують, ну, скажімо так, не найбільш кваліфіковану роботу. Щоправда, ця робота їм дає змогу отримати зарплату більше, ніж у професорів, в тому числі в КПІ, але якби вони нормально вчилися навіть за бакалаврською програмою, то це було б набагато більше. І в контексті задач по цифровізації, яка зараз буде, ну, у всіх сферах нашого життя буде відбуватись, нам потрібні будуть не виконавці певних відносно простих завдань, а потрібні будуть люди, які можуть генерувати ідеї, які можуть перетворювати ці ідеї в IT-проекти, реалізовувати ці проекти, і це вже навіть не бакалаврський рівень буде. Дякую. Мені дуже подобається, насправді, як рухається наша дискусія, але, на жаль, у нас обмежений час теж, скільки ми можемо говорити, тому я пропоную нам потроху завершувати, і мені здається просто, що ми окреслили досить широке коло проблем. Зрозуміло, що не всі з них, точніше, більшість з них насправді існували ще до війни, просто вони поглибилися у зв'язку з війною, частина з них стала, виникла під час війни, і ми також обговорили багато про те, що можна, власне, зробити, і які шляхи є. І наостанок я попрошу кожного з вас сказати заключне слово, можливо, є ще щось, що ви вважаєте за потрібне сказати і підкреслити, або, можливо, ви щось не стали з того, що ви вважаєте важливим сказати. Пане Василю, прошу вас. Дякую. Я не став про це говорити. Є одна велика проблема, ну, зокрема, я відчуваю в нашому університеті, я це називаю постшоковий синдром, оскільки місто було оточене, були бойові дії, і я постійно кажу своїм колегам, коли треба проснутися, треба почати працювати більше, ніж ми працювали в довоєнний стан. Був період, коли люди дійсно боялися переїхати на роботу, тому що, ну, так вийшло, що наш університет знаходиться на краю міста, в сторону Ахтирки, Тростянця, тобто тих подій, тобто знаходитись в кабінеті, власне кажучи, оскільки було чути вибухи і таке інше, тобто в цьому плані. І оця проблема психологічна, вона долається доволі складно. Вже час іде, а колеги все одно не повернулися до того, скажімо, продуктивної тієї праці, яка була в довоєнний стан. А я наголошую, постійно кажу колегам, колеги, нам треба працювати навпаки набагато більше, тому що, очевидно, нас очікують набагато складніші часи, аніж зараз, і в плані фінансування, і в плані абітурієнтського, скажімо, контингенту і так інше. Ця психологічна проблема, вона, частина, коли знаходиться за кордоном, не може дистанційно адміністративний персонал виконувати свої доручення, знаходячись, можливо, навіть не за кордоном, а десь за межами. Тобто я б ще хотів би звернути увагу на цю, ну, можливо, психологічну, десь якась депресія і таке інше. Напевно, важко звикнути до війни, але не то, що треба звикати, ми змушені звикати, тому що треба далі рухатись, треба будувати Україну і ні в якому разі не опускати носа, треба рухатись вперед. Я б ще це хотів би звернути увагу, ну, а так, все буде Україна, будемо працювати, все буде добре. Дякую. Дякую, пане Володимире.
Я можу сказати, що в нас багато колег мають не постшоковий, а шоковий синдром досі, тому що з кінця лютого і до сьогодні десь в 30-40 кілометрах від міста проходить лінія фронту, і це, безумовно, створює негативний фон для роботи багатьох наших сотрудників і для студентів. Тим більше багатьох є і родичі, і близькі люди, і на окупованій території, і там, де, скажімо, Гуляйполі, яке більше 2 місяців щодня обстрілюють дуже потужно. Тобто у багатьох є оцей шоковий синдром. Але я б хотів також звернути увагу і на те, про що на початку казав Олег Ігорович, про те, що ми все ж таки маємо дивитися на перспективу, і ми повинні виробляти бачення системи, яку ми хочемо мати за 5, може за 10 років, можливо, на трохи довшу перспективу. І тоді от ті дії, які ми будемо вживати навіть для вирішення першочергових сьогоднішніх проблем, будуть більш продуктивними, якщо вони будуть нас вести і от до тих більш далеких цілей. Дякую, Ілля. Ну, мені ще складно додати, якщо я там ще послухав спікерів, якщо можливо, і потім вже якось додав. Просто залишився тільки пан Олег, але якщо... Добре, можу додати. Я скажу, як зі сторони от мене, як очільника органу студентського самоврядування, скажу, що от є така проблема, яка для мене зараз, ну, от не зрозуміло. Вірніше, це не проблема, а скоріше, ну, таке певне уточнення, яке потребує там сказати, щоб про нього сказали. Я вважаю, що в певних інформування щодо там змін якогось навчального процесу і так далі, треба дивитись глобально і показувати максимально, наскільки от ми при прийнятті рішень показувати, чому так, наскільки відкрито воно зараз, я думаю, що недостатньо. І я кажу це чому. От багато хто, а тим більше в студентському середовищі, запевняю, багато хто досить думає, що усі заклади вищої освіти зараз виходять 1 серпня на офлайн навчання. Мені як голові студради КПІ, наприклад, дуже незрозуміло, чому мені там студенти з Могилянки кажуть, що мої студенти в КПІ будуть виходити на навчання з 1 серпня офлайн. Чого я про це не знаю, наприклад. Хоча я знаю, що там я з керівництвом підтримую зв'язок, я знаю, що у нас немає там певних прагнень виходити з 1 серпня на офлайн навчання, а виходити з вересня. Але все одно такі моменти, коли міністерство говорить про те, що от є така можливість, а потім є певний такий термін, коли, скажімо, не дуже, як це сказати, не дуже висвітлюють подальший процес розгляду цього питання, і тому у багатьох студентів просто виникають дуже багато питань, і на ці багато питань треба відповідати. Якщо не відповідати на ці питання, то студенти завжди будуть не готові, і не, ну, взагалі дуже складно зрозуміти, як планувати там свою подальшу діяльність. А в тим більше в часи, яких ми знаходимося зараз, дуже складно зрозуміти студенту, там треба йому повертатися з там іншої країни в Україну 1 серпня чи вересні, чи можна залишитись і буде там онлайн навчання в своєму закладі. Не зрозуміло. Тому отак. А в цілому я виступаю більше за очне навчання. Також, якщо тут є багато думок, але якщо ми дивимося про те, що нам потрібна якісна вища освіта, то треба повертатися до очного навчання. Це моя думка. Дякую.
Дякую, Ілля, і дякую за те, що ти сказав про цю проблему, тому що мені здається, що це теж, дозволю собі сказати, можливо, свідчить про недостатню поінформованість взагалі студентів щодо цього питання, в тому числі з боку університетів, тому що ми дійсно бачимо якісь повідомлення від міністерства, які, ну, мені здається, що вони ще поширюються просто по-різному завжди і, можливо, не до кінця правильно трактуються або не до кінця правильно, можливо, подані. Тому я погоджуюся, що така проблема дійсно існує. Пане Олеже, прошу вас. Якщо проблема існує, треба дати відповідь, я розумію. Значить, перше, в п'ятницю, два тижні тому, вперше на нараді, яку проводить міністерство з керівним складом закладів вищої фахової передвищої освіти, це велика нарада, це 1200 осіб, ми поставили питання про те, що закладам вищої освіти, закладам фахової передвищої освіти необхідно готуватися до повернення в режим офлайн навчання, звичайно, з урахуванням безпекових аспектів. Пізніше це питання було обговорено на нараді спілці ректорів України. Також була нарада у прем'єр-міністра Міжгалузева, на якій давалося вже прем'єр-міністрам доручення різним відомствам в тому, що і як потрібно щодо допомоги закладам вищої освіти в цьому питанні. Наразі Міністерство освіти і науки підготувало проєкт листа щодо цього. Я не знаю, можливо, цей лист завтра буде підписаний, можливо, в понеділок. Масштаб дат приблизно такий. Там, до речі, написано по старших курсах орієнтовно з 8 серпня, не з 1 серпня, і причому орієнтовно, тому що закон є закон, а закон залишає закладам вищої освіти самостійно визначати дати початку освітнього процесу. Ну, міністерство буде гарно натякати на те, що взимку треба зробити максимально можливу паузу, тому що, я думаю, сьогодні, ну, треба бути зовсім вже дивною людиною, щоб не розуміти, що дефіцит енергоресурсів взимку у нас 100% буде. І можливості для гарного опалення, а особливо, наприклад, таких жахливих з точки зору опалень приміщень, як навчальні корпуси КПІ, у нас особливо не буде. Там просто такі приміщення, кілька корпусів, як їх не опалюють, все рівно холодно. І тому ми будемо рекомендувати максимально використати теплий час, теплу пору року з серпня місяця, з тим, щоб грудень, січень точно, може ще й половина, може ще й повний лютий, це був період, коли навчальних занять у навчальних корпусах, закладах вищої, фахової, передвищої освіти не було. Просто з цих самих абсолютно прагматичних міркувань. Ну і, звичайно, де є можливість в офлайн-процесі. Я розумію, що сьогодні, скажімо, в Запоріжжі офлайн неможливо, в принципі. Або трошки-трошки в місто полетять, можуть полетіти артилерійські знаряди, і це ніхто не врятує тоді від них, бо навіть не буде сигналу повітряна тривога. Достатньо нервова ситуація, насправді кажучи, в Сумах і в Харкові. Але в більшості регіонів України сьогодні, особливо в регіонах Правобережжя, в принципі кажучи, є така можливість з урахуванням все-таки заходів безпеки, з урахуванням можливості укриття і так далі, поступово повертати освітній процес в офлайн режим. Поступово, поетапно, але, вибачте, я думаю, всі мають розуміти, що модель, коли студенти і викладачі закладів вищої освіти знаходяться в сотнях кілометрах один від одного і бачаться тільки в Зумі, це модель повільної, а може навіть не зовсім повільної загибелі тієї самої вищої освіти і закладів вищої освіти. Ця модель врятувала систему вищої освіти на початку березня 2022 року, але вона не повинна залишитися з нами назавжди. Дякую. Дякую дуже, пане Олеже, і дякую дуже за роз'яснення. Ми, власне, вклалися в 2 години, тому я дуже дякую всім нашим спікерам за те, що ви сьогодні виступали, і за всі ваші озвучені думки, а також я дуже дякую усім, хто нас дивилися і писали свої коментарі і питання. Тому усім до побачення і гарного вечора. До побачення. Дякую, до побачення. До побачення. До побачення.